Просто-напросто, ну треба зараз питання це зняти. Ось коли стріляє, а на поле летить. Куди? Алло. Вот он. Давай. Иди, здорово. Ого. Да, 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 да. Да. Это советский? Да. Так рішення такого нема, що сюди возити. Покажіть його. Показуйте рішення, вони ж вам там лапшу віщали. При чому? Ну тут, так при чому? От при чому? Ну все, ми тут стоїмо, ми тут. Все. Я з вами розмовляти не хочу. Маю право. Нікуди оці юристи, які, блін, з одного місця на інше возять оце сміття і нічого не роблять. По 100 тисяч получають. І отак ноль для цієї громади. В них громада тільки кобиляки. А отут весь срач. Разве не так? Це вам скажуть всі жителі, хто живе за кобиляками. І вони сюди пруть це сміття. Для чого? У нас тут за весь рік не зроблено абсолютно нічого. Отак ноль, навіть ніхто не покосив. Ні одна, срані сухині. Ні одна амбрузіна не скошена, ніде нічого, абсолютно ноль. І оце замість того сміття, так не вийде. Можете вважати, що тут росте амбрузія, а то машина сидить в амбрузії. Ну що, тут типа тимчасово. Ну немає. Нема. От того й не показують. Потім вони будуть робити. От того вони в суботу цю провокацію і зробили. Це була не все інше, як провокація. На 102 я роблю повідомлення. Відбувається круглий стіл, через жопу кинуть і привезти. Ніяк. Поняли пропозиції ці, так? Для чого питати, якщо ніякого круглого стола навіть не намічалося? Так просто кажіть... вони тишком-нишком думають, ніхто не узнає, привезли, уже це наш. Єму, хто кого гукав? Ну давай, або спокійно, давай. Та я нормально балакав. Так де ти нормально? Ти з цієї сторони це бачиш? Бачу. Ти так і скажи, що я прийшов помішати щось. Я не так бачу. Так ти скажи, о, ми тут стояли, тебе не було, ти приїхав. Ти скажи, я приїхав представляти інтереси якого? Чиї? Громади, ко, сам себе. Якого? Якої громади? Копалець, це громада? Ти що сказав, чиї? Або цей мусор, що він сюди приїде, це громада? Якої громади? Кобилякської? А чого не Сухинівської? Які інтереси? Ну так ти сам сказав, я прийшов представляти інтереси. Які інтереси я прийшов? Ви представляєте, інтереси взагалі непонятно чиї, чесно кажучи, всі. Там насрали, тепер привезли сюди, давай насремо. Та не будете ви тут срати. Мужики, а чого ви зразу кажете інтереси? Я не так ти ж сам сказав, ти ж громада. Сам себе представляти чи що? Чи ви тільки, як ви представляєте чиїсь, так і я дуже чиїсь. Ми чиїсь інтересів, от час ми представляємо інтереси просто села Сухинівка. А я села ну. Підгора, і ну, ну, це значить, що ну туди не возять. Ну. Ну, читай закон, що... десь вони зійдуть такі. Так, а чого ви зразу які інтереси? Я не пам'ятаю. Ви що, ви нормальні взагалі? Так не так, не так, це інтерес. Ну і що, значить треба засрати тут? Там уже засрали. Треба вирішити. Такий самий іток тут буде, Вова. Та не буде тут нічого. Такий самий іток. Насеруть і опять кинуть. З вами як вивезти, відти оце все сюди, якщо тут землі менше, в половину. Тимчасово складірував. Дивіться, було, я так і знав, що таке буде. Зараз я предложу ділянку ще одну. О, от я ж тобі так, хотів сказати, предложи цю ділянку. Таке, вона ж незаконна. Предложи цю ділянку. Поїхали зараз, її веземо туди. Вона ж теж буде незаконна. Справа в тому, що там хоч немає населеного пункту. І можна домовитись. Кажу, наші дії, а хочу рішити вас. Просто треба поділитися. Запрос замовити на... Тільки закупи, Михайло.
запросую, знаєте, любий запрос. Сьогодні вихідний, і любе рішення, це люба вивожка, яка надана буде вам не робоче время і не робочий день, буде не дійсно. Ви все поняли. Ми вам показали наші документи, запрос дасте, будемо говорити неофіційний, чи як. Я вам покажу неофіційну ту бумагу. Що таке неофіційна фото? Це ж побачиться. Ні, я дам вам перезнімати, дам тільки тоді, коли буде офіційний запрос. Він може бути тільки формальний запрос. Правильно я поясню? Так. Да. Ви слідуєте, ви законно знаєте. Як я відео покажу, що я на сміттєзвалищі казав. Давайте пропонувати. Ніякого не буде круглого стола. Давайте знайдемо. Ну, так, тут... ну це ж отакий би круглий стіл був, оце отакий, отакий би брест. Діло в тому, може не такий би та був. Та таке воно й було. Ну щоб трохи сказав, я нічого не знаю, він получав 100 тисяч, ага. І оце ж таке було. Ні, так почекай, так воно так, є. Так почому тут 100 тисяч? Ви коли питаєте, перед тим як питати, так, треба хоч чуть-чуть думати. Так тут їх не що його вибирають постійно, понимаєш? Тому що ми нічого не робимо. Ми ось робимо. Так що ви там робите? Ось ми робимо. Тільки ж там була ця промислова, вже грушоті прийшли. Так, ось вони всі стоять. І куди вони сипали? Ми навіть не знали, куди присутні. І що, і так і остали. Люди, ми ж будемо вам возити в Кубу. Тільки пустили, щоб одну вас. Це я ж кажу, на місяць, від сили місяць, оце місяць. І тут засранці будуть побитувати. Ну на місяць більше не хватить цьому. Ну що він тут? Воно ж, кобиляка вон яка гора була, яма, куди висипалась, і то не хватило. Сухий який жовтенький, так, усе все село завтра. Всі приходять, діти приходять. На даний вихід один, це возити комсомольський. А знаєш, чим це хорошо? А це буде стимулювати, думати, щоб зробити якийсь законний смітник. Понимаєш? А так можна возити туди-сюди і розказувати. Та не будемо вже возити. Дивіться, вони завтра зроблять ті документи на цей. Як зроблять, то тоді і зроблять. Значить, хай возять. А якщо вони будуть документи, вам підуть, вибачте, вам документи потрібні, чи вам... Ні, нам щоб не було його. Нам не було, щоб ви ж приділіться. Нам щоб не було, щоб ви туди літали кулько. Мене оце саме більше. А як документи будуть? Ні, при чому документи? Ну документи, якщо й будуть, я треба тут кульки, я зараз прийду до тебе, лічно до тебе, і я прийду. Ти брат, ти ж мені, ти ж мене тут об'їбав. Так, давай тут розставити. Ну, хорошо. Ти мене тут обманув. Я тобі кажу, так, обманути мене. Вибирайте вираження для чого. Я такий є, бульгарщина є. Ну, не обіжайся, хорошо. Та я не обіжаюся. Ти мене тут обманув, чоловіче тут. Ти сказав, що тут не буде мусор, ото літати кульки, чи не буде тут. Ти ж лічно тут мені кажеш. Ти даєш це добро, ти не буде тут нічого. Потім будете визивати міліцію, поліцію. Підожди, ти мені, слухай мене. Може я дурак. Ну я старий дурак, ну я дурак можу. Ну ти поняв, перший раз машину запусти, ну завтра не будеш цього робити. Ну не буду, ну брат. Послухайте, що вам кажуть. Ну що? Виходячи з цієї ситуації, що є. На даний момент, наприклад, документів там нема на цю територію. Ну возіть поки на комсомол, поки не зробимо це все. Ми будемо рішати. Ці готовсянки, стіл будемо рішати. Витрачати гроші. Ні, якщо ж у них будуть, наприклад, документи, значить воно ж повинен бути, ну, сама... Смітник відповідає документам, якісь там огорожі стоять, чи як. Ось я чоловіче, я їду на Запорожжя, злітайте. Да. Тільки надумали робити. Коротше, послухайте. Там забори все стоять. Тепер дивіться. Тут нічого нема. Послухайте. Зараз давайте так, давайте зараз менше балакати. Ну, давай. Дивіться, кульки літати, то вже тоді питання, будете визивати обратну поліцію, там визивати, то вже друге питання, якщо будуть документи. Ви оприділіться просто, або вам документи потрібні, або вам смітник потрібен. А то так, зробимо смітник, зараз я вам ще одну територію покажу там той документів. Ні, хай роблять люди, тільки не вносять, це і все. Так, оце, так, тобі скажіть, що вам... Не треба все взяти. Нам не нужен в селі. Давайте почесно. Ні, він нужен, смітник нужен, тільки не в нашому селі. Не в вашому селі. Хай роблять там, де нема села. А де ваш, це ж не в вашому селі. Як, це ось воно.
Ось я пройду через оцей ліс, і моя хата стоїть. Ось що в діло. На простець 3 кілометри. Ну, кілометр від населення. Да, не більше. Ось якщо на простець піти, спокійний дядько ходив все життя. Я просто ще не наскільки, ну його не буде робитися, ну воно не робить. Я скільки кілометрів, значить, це закон. Прихнявся. Закон, не? Так, якщо кілометр, то на самому пункті. І дріт твою мать, хто його поставив цей закон? Де ті екологи, блядські? Пошли вони нафіг, так близько. Коротше, дивіться, тут це, якщо міська рада там понеділок предоставить всі документи, вони тут позитати і все. І якщо ви вже будете перешкоджати їм, то ви будете вже нести відповідальність. Хай міська рада почала зробити, що я хочу бачити кінцівку. Просто... А отак висипати, як оце висипати, ну це ж нереально. Я вам кажу, що ви далі снести, це дуже слово велике сказано. У нас хто-нібудь в країні несе відповідальність за життя? Ніхто не несе. Ніхто. От я відповідаю, що я категорично проти і все. Несу відповідальність. Хай копець мене сажає на 15 років. Чи на що? Що мені з мене зі мною зроблять? За що? Ну я ще раз кажу. Я категорично проти. Які документи? Якщо він хотів, чого він не підготовив документи, не огородив це все і все на світі. Спочатку треба було це все зробити, а тоді мусор навозити. Ну, просто я вам ще раз кажу, якщо вони покажуть всі документи, ми зробимо документи раніше. На усю територію ми, ну? Так, вони можуть. Та вони зроблять, чат по філу. Зробив полюбку, я ж тобі кажу, ми 30 років не могли там помічка деревину спиляти, вже сьогодні все поробили. Якщо вже вони були і підписали, все. Це віддалося вже зроблено. Вони вже підписали. А хто це власник її? А хто її власник може надавати право сипати тут мусор? А де це в законодавстві прописано? Перший раз чую. Ну подивись законодавство. Так я тобі розказую, нема хто цей козел, блядь, що він власник? І немає права власник надавати дозвіл комунальному підприємству, щоб воно сипало тут мусор. Та при чому ти дуже арендуєш? Але дозвіл на це треба ви. Слухай, почекай, я ще хочу сказати. Дозвіл він дав, територія нашої сільської ради, вона ж то раніше нашої власності. Це тоді буде той хазяй, що тобі дай того, вам не можна тоді поліцію наганяти. Хай відплата все вона, що мусить. Артур, подожди, хіба воно ж то должно було бути нашою сільською? Будемо на ту направляти через день поліцію, хай ними розбираються. Ну воно на баланс не взяло собі. Так що того й не змогли продати ці приміщення. І це є все Фількіна грамота. І в понеділок не буде. В общем, це отой завод, що строяв тут асфальт, це понятно. Сталося. Короче, міська рада теоретично може зробити документи. Ви все равно будете палатку. Як завжди, все я поняла. Ви будете палатку ставити. Так, буде. Так. Буде тут поліція постійно дежурить. П'ята поліція, як я все чувствую. Пацани, ви хоч міняєтесь там колись? Це хорошо. Переживати не треба. Ні, я ще хочу сказати, понімаєш, ну нема в нашій країні справедливості, нічого це не поможе. Так, а я не розумію, а чого ж вони провели сьогодні? Все, нехай розвертаються і їдуть назад. Просто теж воно в нас всіх даток. От не пройшло. Ви нам допомагаєте чи йо? Не. Я хочу вас. Хочу вас засипати мусором. Спасибо. Це точно. Оце точно. Ось сказали, повинен речаний каже, що хочеться загородити. Просто хочу вам навредити. Можна. Ви просто дуже хорошо живете в Сухарівці. Та ми що? Ми там так погано живемо, що це страшне. І я ніколи в житті не покинула свого села. Все одно і не поїхала б з України. Ніколи! Хай як тут не погано все. Я просто, знаєте, я зараз, зараз тимчасово без... Тут затрутять. Через ці реформи, ці децентралізації, ну, втрати роботи. Ага. А мусор має, в принципі, якби не цікавиться, питання вже давно не розбирається. Я просто скажу, з усіх реалій, з цієї ситуації, що є, саме законний спосіб це договарюватись з Комсомольським, з Торичним парком. І вивозити тут все. Значить, хай ви десь там. Ну, дуже одне.